Щороку напередодні свята Воскресіння Христового Карітас проводить акцію «Великодній кошик». Цього разу вона особлива, адже допомогу, окрім потребуючих, отримують ще й сім'ї переселенців та учасників АТО. Звичайно, що потрібно, тому що як-то зараз такий період, що ціни піднялися дуже, і зарплати так не дуже піднімаються. У мене чоловік працює, ми з мамою та з дитиною не працюємо, і то звичайно, що це буде допомога для нас. Світлана Сергієнко – переселенка з Донецька. Великдень на Прикарпатті вона разом з сім'єю буде святкувати вперше. Вдруге перед Великодню допомогу від Карітасу отримує коломиянка Марія Соснова. Дуже добре. Одиноким людям, які хворі, такі, які не мають за що купити щось, та це їм дуже корисно. Продуктові пакети у Карітасі отримали малозабезпечені багатодітні родини, інваліди першої та другої груп, одинокі особи літнього віку, сім'ї переселенців і учасників АТО.